Українські льотчики повернулися із міжнародного авіапоказу, який цими вихідними відбувся у польському місті Радом. На Івано-Франківському аеродромі полтавські літаки приземляються на дозаправку. Українська делегація під керівництвом першого заступника командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Вашутіна була представлена трьома літаками. Один літак Су-27 був для динамічного показу, який пілотував наш льотчик полковник Оксанченко, і два літака для статичного показу. Це літак Су-27УБ і літак транспортний Ан-26. Український винищувач за 12 хвилин показав у повітрі 23 фігури, серед яких і найскладніші. Одна з особливостей цих літаків, які сьогодні є в Україні на озброєнні, те, що маневрувати вони можуть на гранично малих висотах. Цього разу погода нам сприяла. Ми показали все по першому варіанту, чому ми готувались. Враження у глядачів дуже чудове. Всі аплодували, всі, скажімо так, у захваті. І ми теж, тому що у нас все вийшло так, як ми планували. Своєю майстерністю українські льотчики викликали захоплення у польської публіки, звітує українська делегація. А людей було немало – близько 100 тисяч глядачів кожного дня. Як мені писали відгуки, що надзвичайно були вражені нашою пілотажною програмою, що люди почали розходитись і не дочекалися до закриття авіапоказу в суботу. Тому з цією метою, щоб втримати глядачів, вже наш виступ перенесли в неділю на фінал. Полтавські льотчики, які часто представляють Україну на міжнародному рівні, 1 вересня братимуть участь у ще одному авіапоказі – уже у Чехії. Оксана Василик, Роман Булелик, ТРК «Карпати».